Україні. Продовжуємо оглядати ранкові новини п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Від початку доби на сході країни вже поранили українського військового. Поблизу Причепилівки противник ударив із гранатометів. Ще двоє армійців були поранені минулої доби. Загалом напередодні зафіксували 14 порушень режиму тиші. Із них 5 із застосуванням забороненого озброєння. Поблизу Кримського, Красногорівки, Новозванівки і Троїцького ворог гатив із важких мінометів. Також на Луганщині зафіксували проліт ворожого безпілотника, що перетнув лінію розмежування. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь. Україна не порушувала мінських домовленостей, коли застосувала безпілотники «Байрактар» на Донбасі. На цьому наголосив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і додав, українська сторона дотримала необхідних процедур комунікації через спільний центр координації та контролю з ОБСЄ для того, щоб застосувати право на самозахист. На місці партнерів я би був насамперед занепокоєним тим, що гаубиця, яка заборонена мінськими домовленостями, знаходилася там, де вона не повинна була знаходитися. Набагато ближче до лінії розмежування, ніж це дозволено мінськими домовленостями. Так от чомусь, коли гаубицю підсовують до лінії розмежування, обстрілюють наші позиції і вбивають наших солдатів, то цей факт залишається без належної оцінки. Нагадаю, цього тижня Збройні сили України вперше застосували «Байрактар». Завдяки безпілотнику армійці припинили обстріл гранітного. Тоді внаслідок ворожої атаки загинув український оборонець. В МЗС Німеччини заявили, що стурбовані використанням безпілотників обома сторонами. Таку саму стурбованість висловило і МЗС Франції. Південна Корея видала Сполученим Штатам 38-річного росіянина. Володимир Дунаєв – хакер і учасник злочинного угруповання, яке розробило Троян Трікбот. Це вірус, завдяки якому зловмисники викрадали банківські дані та персональну інформацію людей і організацій по всьому світу. Росіянина звинуватили у відмиванні грошей і здійсненні комп'ютерного шахрайства та крадіжок. Згідно з цими звинуваченнями, в США росіянину Дунаєву загрожує до 60 років в'язниці. На Житомирщині через махінації з розмитненням вантажівок держава втратила понад 10 мільйонів гривень. Представники двох підприємців продавали митникам підроблені іноземні технічні паспорти з датами виробництва автівок та їхньою першою реєстрацією. Митники ж заплющували очі на порушення і оформляли вантажівки за заниженими цінами. Трьом головним держінспекторам та шістьом посадовцям митниці повідомили про підозру. На Закарпатті прикордонники виявили дистанційно керований аерошут без місця сидіння для пілота. Близько другої ночі він пролетів над територією Угорщини, а потім повернувся назад в Україну. Група реагування за кілька хвилин виявила залізного птаха на околиці одного із сіл. Там же й побачили автомобіль із причепом та двох українців. Вони за допомогою пульта керування запускали аерошут. Власників апарата затримали, прикордонники перевіряють, чи не використовували аерошут для контрабанди. Попри збільшення кількості випадків ковіду, українці дедалі більше нехтують карантинні правила. Серед іншого, відмовляються носити маски. Чому, дізнавалися наші кореспонденти. Вони є всюди – у кишенях та сумках. Незмінний тренд уже кількох сезонів і обов'язковий аксесуар. Незважаючи на колір зони, українці повинні носити маски у громадських місцях. Чому люди ігнорують масковий режим? І який штраф за це передбачений? Я вирушаю в замаскований рейд. Спершу, озброївшись мобільним телефоном, іду в столичну підземку. Пригоди починаються вже на вході. А маска є в нього? Маски немає. У метро навіть через гучномовець попереджають, маску треба носити. І на носі, а не на підборідді. А от і перші порушники. Чого без масочки? Я проїхала 4 зупинки і за цей час побачила десятки порушників. За дотриманням правил у підземці стежать працівники. Та відповідальність покладена на пасажирів. Патрульні мають право на місці оштрафувати людину без маски в громадському місці. Ціна порушення від 170 до 255 гривень. Після поїздки у метро йду в наземний рейд – перевіряти магазини і кафе. Зараз ми проведемо експеримент. Я піду до кав'ярні і спробую купити щось без маски. Чи продадуть мені? А ви обслуговуєте людей без масок? Тут по барабанам дуже. А навіщо вам взагалі тоді маска під носом?
Продали мені каву, я була без маски, продавчиня також була в неї маска під носом, і там є клієнти, які теж без маски. Можемо перевірити. Але тепер уже не лише я буду ревізором. Разом зі мною мобільна група, до якої входять поліцейські та працівники Держпродспоживслужби. Після нашого прохання Борис та Карина неохоче, але таки натягує маску. Зізнається, правила знає, але у коронавірус не вірить. Я взагалі проти цього всього карантину, як би мені... Що я можу озвучити, як ви думаєте? Проти цього всього я все. Я не вірю в ніякі не віруси, нічого. Так що люди вмирали і від рака, і от якби від всього вмирають. Це нормально. На Карину правоохоронці склали протокол. Тепер вона має заплатити штраф 170 гривень за неправильне носіння маски, як фізособа. Хоча покарання могло бути суворішим, бо кав'ярня це вже підприємство, і штрафи за порушення правил для власників солідніші, аніж для перехожих, від 17 тисяч гривень. Розмітка повинна бути у кожному магазині дотримання 1.5 метра. В черзі також повинні бути контейнери для відпрацьованих спецзасобів, повинні бути журнали, термометрії. Із 10 проінспектованих нами закладів недотримання правил виявили в половині, тож тепер порушники мають заплатити штрафи. А загалом за останній місяць поліція виписала понад 40 тисяч штрафів за відсутність масок і майже 5 тисяч адмінпротоколів за порушення правил. Оксана Мурашова, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». Сьогодні у світі відзначають День боротьби з інсультом. Від наслідків цієї хвороби помирає кожна третя людина, а майже половина тих, хто перехворів, отримує інвалідність. Водночас лікарі кажуть, 80% потенційних інсультів можливо уникнути. Як саме, дізнавалась Ольга Клюєва. Згідно з прогнозами, кожна третя людина, яка зараз живе в Україні, яка є дорослою, протягом свого життя захворіє на інсульт. Пацієнти, які пережили інсульт, невимовно шкодують, що не дотримувались простих правил, які могли б оберегти їх від страшних наслідків хвороби. Це добре знають лікарка Юлія Защіпась та її колеги-реабілітологи. Вони допомагають людям, які постраждали від порушень мозкового кровообігу, відновити звичайні функції, ковтання, рухи та, головне, комунікацію із зовнішнім світом. Пацієнти, вони ніби як діти, які заново навчаються мові. За допомогою комунікації ми висловлюємо свої емоції, свої потреби, а пацієнт не може цього зробити. Тому це теж є катастрофа. Вони там плачуть, да, досить часто на заняттях, тому що людина розуміє, що вона не може написати, вона не розпізнає букви, не розпізнає слова. Це насправді катастрофа для всієї родини, не тільки для самого пацієнта. За рік в Україні трапляється майже 130 тисяч випадків інсульту. Це один з найгірших показників у Європі. Головна причина – хронічно підвищений артеріальний тиск, на що люди часто не звертають уваги, аж поки це не призведе до фатальних наслідків. Подумати, що в вашому способі життя сприяє розвитку інсульту. Це малорухомий спосіб життя, надмірна вага, нездорове харчування, можливо, шкідливі звички, куріння, зловживання великої кількості алкоголю. Визначити ризик страшної хвороби можна за допомогою безоплатного застосунку. Завантажуєш безкоштовно на свій смартфон і даєш відповіді на ті запитання, які є в цьому застосунку послідовно. І він показує, що у вас, наприклад, ризик інсульту протягом найближчих 10 років становить 2-2,5%. Це невисокий ризик, вам просто треба вести здоровий спосіб життя. А в іншої людини він, наприклад, може становити 40%. В такому випадку це дуже високий ризик, висока ймовірність. І такій людині обов'язково треба прийти до лікаря. Медики кажуть, симптоми інсульту легко розпізнати. Це порушення мовлення та характерна асиметрія обличчя. Категорично заборонено самостійно надавати медичну допомогу. Слід негайно викликати швидку і доправити хворого в спеціалізований центр. Від оперативності дій часто залежить життя людини. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». У зоопарку німецького Кельна представили новонародженого Пуду. Тваринка, яка, попри свої невеличкі розміри, походить із роду оленевих, народилася 1.5 місяця тому. Весь цей час вона перебувала під наглядом ветеринарів. Ті водночас зазначили, зі здоров'ям у неї все гаразд. Нині ж дитинча повернули до інших Пуду, які живуть у звіринці. Тепер тваринка адаптується до свого вольєра та поки що не відходить від своїх родичів. Пуду – фактично найменший у світі вид оленів, бо виростають вони трохи більшими за кролика, хоча забудовою тіла, поведінкою – це ті самі олені. А взагалі вони просто досить незвичні для нас і гарні. Що все. Оновлену інформацію підготуємо на 9-ту. Повертайтеся.